Первая сессия Одесского районного совета. Началось обращение к новоизбранным депутатам губернатора области Сергея Гриневецкого. Глава облгосадминистрации обозначил приоритеты в совместной работе, а также выразил надежду на тесное сотрудничество. Вы, по великому рахунку, маєте стати першопроходцями в тому, як організовувати роботу навколо міст-мільйонників. І, звичайно, що для міста Одеси, для Одеського району є нагальними питання, які потребують сьогодні наше населення. Це, в першу чергу, якісне повітря, якісне харчування, якісна питна вода, сміттєпереробка і безпекові питання. Главой районного совета стал экс-народный депутат от «Батьківщини» партии регионов Виталий Барвиненко, который ныне представляет «Доверять делам». ОПЗЖ выдвигала своего кандидата Бориса Магазинника, однако голосов не хватило. 26 против 35 за Барвиненко. Глава совета, как принято в таких случаях, пообещал взаимодействовать со всеми фракциями, а также выстроить грамотную коммуникацию с ОТГ, которые находятся на территории Одесского райсовета. Сьогодні фактично створений новий орган, який по суті ще не має ні структури, не має ні певних чітко визначених повноважень. І саме головне, що сьогодні Одеська районна рада вперше має шанс дійсно вистроїти комунікацію між тими 22 ОТГ, які війшли в склад Одеської районної ради. Це її найголовніша функція. В прошлом году Барвиненко проиграл выборы в Верховную Раду на своем округе с центром в Акермане, после чего работал советником мэра. Отмечу, что первым замом совета стала представитель «Слуги народа» Светлана Диардиева.